Поблизу 28-ї школи Тернополя поліцейські, рятувальники та кінологи. Вони перевіряють приміщення та території довкола закладу. Усіх учнів евакуювали. Батько учня сусідньої 29-ї школи каже, що сталося, йому не повідомляли. Офіціант позвонив, щоб його зі школи забрати. Та то все чутке, кажу. Я думаю, що то, надіюся, точніше, хтось жартує. Мені нічого, я поки що нічого не знаю. Просто вивели зі школи. У коридорі 28-ї школи собака Найк шукає вибухівку. Директорка закладу Лілія Вавринів каже, евакуювали більше тисячі учнів. Все через те, що матері однієї з учениць біля школи невідомий чоловік повідомив про небезпеку, яка ймовірно загрожує дитині. Його зафіксували камери відеоспостереження. Невідома особа, яка була поблизу входу до школи, повідомила, що до 3-ї години потрібно дітей забрати, бо може трапитися біда. Мама звернулася до адміністрації, відповідно ми зразу зателефонували на 102 і приїхали патрульні, приїхала поліція. Евакуйовано 1250 дітей, тому що якраз той період, коли всі діти знаходилися в школі. Заняття не будуть відновлюватися, сьогодні школа, ми зараз її повністю закриваємо. Старший лейтенант поліції Володимир Машталер каже, усі класи та приміщення закладу перевірили. Близько 11-ї години було отримано повідомлення про загрозу вибуху на території 28-ї школи. В результаті було оглянуто 28-му школу, прилеглу територію, також прилеглі школи, які знаходяться до 28-ї школи, а саме 29-ту школу, школу Дюджушуша номер 1 і 21-й садик. На даних територіях вибухових пристроїв, вибухових речовин виявлено не було. Зараз поліцейські шукають чоловіка, через повідомлення якого евакуювали дітей, каже Володимир Машталер. Богдана Сарабун, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.